Hello, my name is Daria. This is my sister Ulia. We wanted to make a video together but had no ideas. So with the help of our friends, we got a list of quite exciting things to do. Enjoy! Щетку нам треба прикладати тісто. Класні, що б'ється. Ого, але багато. Клопудру. І масло. Я буду жонглером. Така у нас консистенція. Я почну лайфхак, що якщо його кинути так згори, воно має навпіло розколотися. Перевіряємо його. Я його робила. Вона тут такі так. Уля. Знаєш, хочу тут. А я зараз приготую цей титан пудинг. Три ріжу, одну їсть. Що ти робила? Робила що? Що я робила? Так. Де? А? Де? В кімнаті. В покою. Ой, я в покої їсти. Улю, розлізай і давай туди. Ау! Зараз займемося тістом. Все. Давай зробимо сюрприз. А то з кістечкою зараз впадеться. Ну, треба такий сюрприз. Сімдесят градусів. Це я почистилася через вітальню. Знаєш, що треба ще зробити? Що? Візьми виделочку. І отак от по всьому цьому опакуємо. Це весело. А може з блендера? Може блендера немає. Та блін! Почиться. Вітаю тебе з днем народження. Два. Повністю треба бути в процесі. Давай, танцюємо туди. Дивіться, яке воно виходить. О, клас! Це? Клас! Це з горішками. Покажи. Бориш, не дивись, телефон тобі не вже. Little things. Зараз треба знімати. Я вже підігріла молоко. Зараз ми додаємо. Так, і треба помішай.
Да. Можно заесть одну штуку? Можно. Диктатура кухонная. Давай эстетично. Дома? Да, це, оце. Може, треба більше вогонь? Не треба. Що ти робиш? Тоїла морозиво. Ой. Смачно ж, скажи. А ти як відповість? Смачно ж. От нормально, кремчик. І переходик. Да. Ооо, це на переході. Тепер зараз треба переходиком. Мені здається, зараз нам хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой, гад. А я? От я думаю, що я можу зараз зробити? Це вода. Коперек. Почнемо з літнього якогось образу. Давай, іди сюди. Спробуємо під твої джинси, вони схожі на мої. Так як я майбутня дизайнерка одягу, сьогодні ми будемо вдягати мою сестру в мій одяг. О, ну ти прям я. Look number one. Хіппі. На другий, я думаю, щось таке більш рокерське. Дивіться, як Уля зв'язала сумочку. That's the look we're going for. Такий baggy style. Баги грейни. Воу-воу. О, можешь, до речи, сфоткать мне в газу? Вогонь. В журнал, вогонь. Какая подбуя. Бог. Это же мне попи. Марикарика, ты говорю, когда не никого. Криминал, криминал. Це лук дуже офіційно. Третій лук такий офіційний, але забула попрасувати спідницю, називається. Ну, трошечки спішила на роботу. Так, трошечки. От white. White oversize. Так. Значить, наш четвертий лук, ось такий, тотал вайт. Оцінюємо. А можна додати акцент? Girls, orange bag! Маємо зробити образ Барбі. Може підійти і ось таке в цілому, але так як у нас вже був в такому. Будь ласка. Так, ну у нас той, тобто, буде не тебе велике дуже, але можна зараз його спробувати зав'язати. Це Оля шила? Так, знову ж таки, не можна попитатися. Прикольно. Це твій пет. Такі от сережки. Це у нас перший варіант п'ятого луку. Більше варіації цього луку. У мене є яскраво рожеві штани. Він трошки кращий, бо повернися. Можна повернутися. Це у нас, до речі, український бренд. Бомбастик, сайфа. Образ шостий, натхненний. Сама скажи. Хьонджина. Цей теж натхненний. Це Джинні Рез. Добре. Так, а тепер ходиш. Ідеально. Сьомий образ з оцими. Love. Хьон Джин, Джин, Джинні.
Це у нас сьомий образ. Типа я художник. Ти полухудожниця. Це моя робота. Бо вона художниця і дизайнер. Це ж усі. Треба духи пушити. Сьомий, восьмий, я думаю, це восьмий може бути. Журналіст. Журналіст. Журналіст аутфіт. Житті дії в конце. Що так? Авек дуо. О, цікаве співпадіння. Це книжечка «Гудоменс» від Мішелі. Мішель – журналістка. Тому якраз восьмий був журналіст. Він мені дуже подобається. Найбільше всього мені подобається рок і прекрасний кавер Мехерджіна. Далі у нас буде такий елегантська кобєтка. Хто? Голден! Голден! Яка любить співати. Голден! Я в них утону. Ну, так. Сафарі лук. Лук номер 10. Такою ничою. Сафарі офіт, є герлз. Перше місце кавер на Хьонджіна. Друге місце – це оці шортики журналістки. І третє місце – це рок-дівчина. Тут мене асоціюєшся з дельфіном. Acidic softy. Мені здається, оця зайка. Ось. Осінній настрій. А оцінка? 10/10. Це я Даша. А це я, Даша, продумала образ. Так дуже гарно. Це я сама робила. Після початку повномасштабного вторгнення. Оці сережки. Давай білі джинси. Look number 2. Можна з нею, можна без неї. Наші люди, глядачі! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у Дар'ї Черіш. Як ви себе почуваєте? Добре, почуваю, бо прийшла до вас. Це дуже добре. Перше питання. Якщо б у вас була суперсила, то яка, наприклад, огонь, супершвидкість, можливо, ти б вміла літати? Мабуть, мандрувати в часі. І чому саме це спасибо? Ну, я думаю, що познайомитись з тими людьми, які вже немає. Або супершвидкість, щоб нею користуватися трамваєм. Якщо б ви могли змінити якусь річ із минулого, саме свого минулого, що б це було? Нічого. Чого? Ну, мені все подобається, де я сьогодні. Ну, добре. Якщо б ви могли стати персонажем книги чи фільму, ким би ви стали? Саме якої книги і фільму? Капець, тебе питання! Мені зараз в голову лізуть тільки персонажки з дуже трагічною долею. Мені подобається моя роль в моєму житті. Якби ти була тварина, якою б ти була тварина? І чому? Моя! Білим лабрадор. Чого? Прикольний песик. Якщо б ви могли мандрувати у часі, коли б ви відправились саме зараз. Ага. Але ти там нічого не можеш змінити. Ти просто побачиш цю місцевість. Ну, цікаво було б на свої очі побачити рококо. Це така епоха. Яку б країну ти хотіла в'їздити повністю? Україну. Ви думала повернутися до 890-го року? Вже після народження Христа, то яку б ти подію змінила в людстві? Типу, 9-10 століття? Да. Ніколи б не існувала б у Московії. Якби ти стала своїм кумиром, то по-перше, хто б це був, а по-друге, що б ти перше зробила? Мабуть, я б стала Гарістелсом. Вау, реально? Зібрала б One Direction, хоча б на один тур. Яка в тебе найсильніша сторона? Мабуть, креативність. Це твоя найслабкіша сторона. Найслабша.
Ніх нема. Дякуємо Улі за питання. Журналіст! Is softer. I struggled in the beginning to get the hang of it. And just така от глина. Значить, тут такі жапки прикольні для цих копійочок. Треба просто скатати кульку. Тепер ось так от. О! Затоненько просто, зроби трохи тостіше. Вау! А я зараз зроблю очі. Вже б разве немає зубів? Де? О! Зараз зроблю ще цю качечку. Для пензликів. Надо тарілку буду маленьку. Який малюсик. І отак от водою можна типу зладити всі ці. Зможеш тут? У мене якийсь голуб. Та що? Прекрасна качка. Перепілка. Ну і зараз я спробую крило зробити. Отак от можеш вирізати. Дивись, вона ж схоже починає ставати качку. Бабьорка хіба. Якого ти там розумієш? Вот такого. Офигенно. Мене мовс. А може кіти кататися? Кіти! Кітів зрівим у кітика! Я ж думала, ти якось поменш, як ти вести збираєшся. Отакі от у нас прекрасні вироби. Жаба раз, жаба два, птичка. Це... Так ти покажеш свого хорька. Хорьок. Чудовий хорьок. Джинні Ред. Це Уля сама зробила з фетру нещодавно. Парік. Можна змінювати. Да. Отакий чудовий Джинні Ред. Дивіться його.
Я розмалювала все це діло.